Євген Сидоренко розповів про те, як ворожий танк потрапив до українських бійців. Машина стояла заведена. Прибувши туди, я обнаружив, що ця модифікація танку Т-72 є новішою модифікацією. Це був російський Т-72Б3. 26 серпня розвідники доповіли, що пересувається з Кутєйнікова в бік Іловайську техніки Російської Федерації. Євген Сидоренко розповів, що прийняв рішення сам один вступити в бій з цією колоною ворога на трофейному танку. Довелося виконувати функції трьох членів екіпажу. Начальник як механік-водій доїхав до позиції поперед пушки, потім перестрибнув на місце командира частини, щоб включити пульт загрузки, скажімо так, АЗР включити, бо вони не всі були включені. Потім перепригнув на місце навідника, попитався включити гармату, але в повному автоматі я не встиг доробити, в повному автоматі стабілізатор не працював. Євген Сидоренко – полковник Збройних сил України, танкіст, учасник російсько-української війни. В 2014 році був штатним офіцером, начальником бронетанкової служби озброєння оперативного командування «Південь». Каже, військо тоді було зовсім не готове дати відсіч ворогу. У Збройних силах не було взагалі нічого. Бронежилетів там було, жодного не було. Касок не було, нічого. Практично не було. Кадрових офіцерів не вистачало взагалі. Мобілізовані офіцери, які прийшли, вони не мали достатнього досвіду, навику. Євген Сидоренко згадує, як у 2014 році їм запропонували так званий «зелений коридор» для виходу українських військових та добровольчих батальйонів з оточення під Іловайськом. Було, скажімо так, предложено використати «зелений коридор» і, в принципі, був шанс вивести особовий склад живими, неушкодженими, а не просто погибати під обстрілами. Це була доволі така інтересна пропозиція, на яку, в общем-то, можна було б розраховувати. От всі ці моменти, хуже всього було з питною водою і з їдою. От чого не було, це ні їди, ні води. Боєприпасів, так, якщо інтенсивно, на 2-3 доби б нам хотіло. Але тут стало питання, 2-3 доби, може 4 доби хватило, а виходити потім з чим? З пустими бика? Тому, враховуючи всі обставини, це на мою думку, командуванням було прийнято рішення виходити з оточення. До того часу Євгенові вже вдалося зібрати екіпаж для свого трофейного танку. Я так і виходив на цьому танку, на російському танку. Дуже вдячний моєму екіпажу, який мені вдалося підібрати з бойців 17-ї танкової бригади. Хлопці дуже молоді, але дуже толкові. Вони безпосередньо приймали участь у штурмі Іловайська. І незважаючи на те, що всі були поранені, вони знайшли в себе сили. Вийти разом вийшли з оточення, ніхто не залишився, ніхто загинув. Справжніми героями Євген Сидоренко вважає хлопців, що наважилися вийти з оточення. Для мене стало Іловайське, перш всього, символом мужества тих хлопців, які на автомобілях, на автобусах не бросили зброю, а продовжували в таких нерівних умовах, враховуючи те, що ці війська, російські війська, які там були, вони були всі окопані, вони всі були в окопах, тобто вони були замасковані, тобто вони були в укритті. Всі наші хлопці були на відкритій місцевості. Сховатися було нікуди. Тому і вийшло так, що жодна фактично машина не вийшла з оточення. Жодна. Ні бойова, ні грузова, ні легкова. Присвоєно звання Герой України із врученням ордена Золота Зірка Сидоренку Євгену Анатолійовичу, полковнику. Полковник Сидоренко. Пане полковник. Бережіть себе, будь ласка. Це нагорода і ті, хто назавжди залишився загиблим. Це, по-перше, нагорода
наверное, моїх близьких, які молилися, переживали за мене, щоб залишився живий. Герман Дубінін, новини на Суспільному, Запоріжжя.